Лікувальні кабінети, діагностичний центр, денний стаціонар – все це на 800 квадратних метрів. Нова амбулаторія на Кобера 15А від Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1 вже готова розпочинати роботу. Мер, головні лікарі медичних закладів Миколаєва, журналісти, перші відвідувачі. А ось і перші побажання. Вона не обжита і видно якісь такі мелкі недочети, які, в общем, повинні в будущем скрасити і життя працівників цієї амбулаторії, и жизнь людей, которые сюда прибывают. Это и жалюзи, это и зеркала. Здесь очень хороший новый ремонт. В рамках того помещения, которое мы здесь имели уже. Колись в цьому приміщенні на першому поверсі житлового будинку розташовувалося педіатричне відділення. Втім, працювало воно не на повну потужність, тому його вирішили переобладнати під амбулаторію. Проектні та будівельні роботи обійшлися місту більше, ніж 3 мільйони гривень. Ще мільйон витратили на придбання флюорографічного апарату. Такий сучасний, до речі, єдиний в Миколаєві. Ще майже 300 тисяч коштували меблі та обладнання для клінічної лабораторії. Буде працювати сімейний врач, терапевт і педіатр. И кроме того, здесь будет, в общем-то, мы планируем, и он так и есть, это диагностический центр, потому что здесь есть лабораторное обследование, здесь есть рентгенологическое обследование, ультразвуковое, ну и функциональная диагностика. Электрокардиографию можно сделать, спирографию можно сделать. Здесь расположена административная часть центра. Население не всегда имеет возможность поехать в поликлинику, которая находится от этой семейной амбулатории около 10 километров. Мы знаем, это на районе Космонавтов. Для того, чтобы есть и пожилое население, да, будут выездные бригады здесь работать узких специалистов по специальным дням. То есть больные будут подготовлены заранее, когда будут приезжать специалисты, они будут просто их здесь принимать. Невдовзі в центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 1 має з'явитися ще одна сімейна амбулаторія, адже лікувального закладу у зручній доступності потребують мешканці Широкої Балки. Марина Михайловська, Руслан Чернялис, МСН.